Тільки снімаю. Тільки снімаю. На лінію 101 сигнал надійшов о 10:35. По прибуттю рятувальників на місце з'ясувалось, під сувом ґрунту двоє людей. За допомогою лопат одного із чоловіків дістали практично одразу, говорить заступник начальника аварійно-рятувального загону спецпризначення Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Євген Іщенко. Іншого завалило на глибині близько 6 метрів. Роботу ускладнюється тим, що коли кожен сантиметр ми вглубляємося вниз, ґрунт опять сувається і опять його придавлює. Ґрунт не дуже утрамбований, і це стало причиною того, що він відбулося сув. Крім того, ми зараз там працюємо, і де відбулося сув ґрунту, зверху залишився асфальт, і він теж туди падає. Тобто є ще угроза, що воно і далі піде. Вивільняли чоловіка понад 2 години. Задіяли загалом 16 рятувальників та спецтехніку. О 13:30 чоловіка дістали. Андрюша, слушай, що тобі говорять. Звільнення чоловіка ускладнювалось можливим повторним зсувом землі та тим, що місця внизу було мало, говорить рятувальник Роман Гончаренко. Спочатку ми йому звільнили нижню ліву кінцівку, потім він був в незручному положенні, ми йому почали відкопувати потрішки праву частину нижньої кінцівки. Відкопуючи, він почав відчувати нижні кінцівки і по чуть-чуть за допомогою альпіністського снарядження ми його звільнили з-під завалів землі. Він не розмовляв, ми йому надавали психологічну допомогу. Також залучалися медпрацівники і медпрацівник аварійно-рятувальної частини. Другий врятований – 17-річний хлопець. Його доставили до дитячої обласної клінічної лікарні. Хлопець 17 років, надійшов нам бригадою швидкої медичної допомоги. В стані середньої важкості були проведені обстеження додаткові, рентгенограми, встановлено діагноз – ушиб обох нижніх кінцівок та грудної клітини. Сам він себе почуває відносно непогано, госпіталізований для подальшого лікування в травматологічне відділення. На ділянці вздовж дороги від Херсонського шосе до вулиці Китобоїв проводять роботи по прокладенню нового зливового колектору. Працює підрядна організація на замовлення департаменту житлово-комунального господарства. Ми звернулись до фірми-підрядника товариства з обмеженою відповідальністю «Навіка Строй» телефоном. Головна бухгалтерка Вікторія Менакер розповіла, на об'єкті працює субпідрядна організація. Там зараз у нас працює субпідрядчик. Там зараз працює субпідрядник – фірма «Електроеталон». Вони там вживають заходи, вирішують всі проблеми. Якщо потрібна буде допомога, тому ситуація під контролем. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв говорить, відповідальність за техніку безпеки на майданчику несе підрядна організація. Здійснюється капітальний ремонт вулиці Новозаводської у рамках кварталів від Херсонського шосе до вулиці Китобоїв. І в межах цього проєкту здійснюється прокладання нового ливневого колектора, зв'язується ливнева мережа каналізації з основним колектором, який проходить по вулиці Космонавтів. Ця мережа прокладається через Херсонське шосе. Генеральний підрядник на своїй виробничій площадці слідкує за виконанням вимог техніки безпеки своїми працівниками. Директор субпідрядної фірми «Електроеталон» Сергій Д'яконов телефоном говорить. Одразу про подію повідомили управління Держпраці у Миколаївській області, а тим, хто опинився під завалом, зі сторони фірми надаватимуть компенсацію. 17-річний хлопець на підприємстві офіційно оформлений не був. Директор фірми говорить, на правах учня спостерігав за вчителем. Був сув ґрунту. Через які причини, з'ясує комісія. Відбувся обвал частково. Засипало тих хлопців, які повинні були встановлювати там щити. Жодна техніка не працювала. Він був разом зі старшим, навчався. Тому що робити в майбутньому, в якості навчання, що в майбутньому використовувати.
Хто та на яких підставах задіяв у роботі неповнолітнього хлопця та чи оформлений він на цій роботі офіційно – невідомо. На звернення журналістів Суспільного в управлінні Держпраці повідомили. До управління у Миколаївській області наразі не надходило повідомлення від роботодавця про нещасний випадок. Письмово повідомив заступник начальника управління Держпраці у Миколаївській області Денис Жовненко. Валентина Гурова, Олександр Гресь, Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.